Це сьогодні актуальне на Чорноморській ТРК. Ми будемо говорити сьогодні про обстріляні культурні цінності. Обстріляні і вцілілі, або вцілілі не повністю, і про те, що ми можемо з цим зробити. Починаємо ми з музею Богдани та Варвара Ханенків. Музею з важкою і красивою і важкою історією. З нами на зв'язку Ольга Носко, комунікаційна менеджерка музею Ханенків. Пані Олю, доброго здоров'я. Доброго дня. Давайте почнемо з найактуальнішого, найгострішого. Яких втрат після вибуху, ну, майже навпроти фасаду зазнав музей? Те, що ми можемо на цей момент розповісти, в нас постраждали вікна, скляні плафони над експозицією. Якщо хтось був в музеї або бачили світлини, ви могли помітити, що над залами є такі скляні плафони, вони забезпечували красиве світло в експозиції. Так колись робили, якщо планували в себе в інтер'єрі виставкові зали, як, наприклад, Богдан та Варвара Ханенки. Вони теж постраждали, вони всі осипалися на підлогу, все було абсолютно у склі, в уламках скла. Зараз ми їх вже винесли, поприбирали. Вікна, на жаль, ми не зможемо повернути ніяк. Зараз ці віконні отвори ми законсервували максимально, як могли. І далі проводиться оцінка пошкоджень. Скажіть, будь ласка, щодо людей, які знаходилися на той момент, чи не знаходилися всередині, чи всі вціліли? Музей завжди перебуває під цілодобовою охороною, але нам дуже пощастило і ніхто не постраждав. Це трапилося завдяки тому, що в цей момент нікого не було в музеї, я правильно розумію? В музеї була певна кількість людей, але на вулиці ніхто з наших співробітників якраз не проходив, біля вікон ніхто не стояв. Якщо ви теж бачили, то у музеї були, вже немає, пластикові рулети, які мали захищати вікна, і вони їх і захищали. Тому якби не ці рулети, на жаль, я боюся, що у нас були б набагато більше втрат. Ну, я загалом уявляю собі, що відбувалося, тому що я ваш колега, біля мого будинку вибухнула наступна ракета, так що цілком собі можу уявити. Щодо експонатів, це дуже цінна колекція, там потрібні спеціальні умови зберігання. Що ви будете робити зараз? Консервація вікон, там ОСБ, фанерою, це зрозуміла історія, але що далі? Я хотіла би наголосити на тому, що колекція була убезпечена ще з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто в залах експонати не розташовувалися. Ми не можемо сказати, що тому можете за неї не переживати, тому що поки існує Росія, держава-терорист, не переживати не вийде. Не виходить. Плюс сама будівля – це пам'ятка. Це історична пам'ятка. Всередині розташовуються розписи Ганса Маккарти, Вільгельма Котербінського. Це дерев'яні різьблення, дубові сходи, яким більше 100 років. Тобто багато всього. Сама будівля теж такий предмет мистецтва. Тому так, зараз мають пройти роботи з консервації будівлі. Що далі будемо, ми самі ще не знаємо, тому що все ще проходять процеси з оцінки пошкоджень, проходять консультації з фахівцями та фахівчинями з таких робіт, з консервації. Вони будуть нам радити, що далі робити, і від цього будуть залежати наші наступні кроки. Чи можна вже зараз уявити собі порядок цифр? Втрати, вони завжди ж оцінюються, ну, ті, які можна оцінити, в якусь суму, яку можна буде потім чи в репарації включити, або що? Це дуже важке питання. Зараз от ми якраз, знову ж таки, в цьому процесі оцінки пошкоджень, і від того, які будуть пошкодження, від того, що нам порадять фахівці та фахівчині з реставрації та консервації і так далі, і так далі. Тобто всі ці кроки за собою тягнуть певні суми. Поки ми ще намагаємося дати цьому раду. Пройшло не дуже багато часу, питання досить важке і, мабуть, навіть, на щастя, не надто типове. Але ми вже оголосили збір коштів на допомогу музею. Нам вже надсилають гроші, і ми дуже вдячні нашій аудиторії за це.
тому що ми за ці дні відчули таку колосальну підтримку від відвідувачів і відвідувачок музею. Це просто неймовірно. Це сотні повідомлень, це повідомлення про те, як можна допомогти, чи можна поприбирати, чи куди надсилати гроші, чи гроші в валюті і так далі, і так далі. Тобто це надзвичайно приємно, ми відчуваємо це тепло від людей. Дуже цінно. Окрім того, що ви вже сказали, що ви убезпечили з повномасштабним вторгненням колекцію, що таке життя музею під час війни? Як воно взагалі відбувалося до понеділка? Ви знаєте, це неймовірно контрастна історія вийшла, тому що в цей понеділок ми прокинулися від звуків вибухів та від новин, що постраждав наш любий музей. А на минулих вихідних ми проводили п'ятигодинну оперу з опери «Оперта», яку вони розробили спеціально для музею. Це дійство охоплювало всю нашу експозицію, тобто у всіх залах. Це було світло, музика, перформанси, актори та акторки. Весь час щось відбувалося, всі 5 годин вся експозиція музею просто бурлила. У нас було дуже багато відвідувачів та відвідувачок. Тобто, ну, це була така подія просто світового масштабу. Прямо в центрі Києва, в країні, яка зараз знаходиться в ситуації війни. І за тиждень ми вже розгрібаємо скло в цих же залах. Насправді музей весь час живе, навіть в цій ситуації ми проводили і екскурсії, і майстер-класи для дітей, і заняття для дітей. В нас дуже активна така робота з дітьми завжди проходила, ми від неї не відмовилися. У нас якраз відкрилася і закрилася, встигла закритися перша виставка з початку повномасштабного вторгнення «Солдатики» Олега Калашніка. Тобто весь час щось вирувало, ми відкрили дворик нарешті внутрішній для того, щоб люди могли туди заходити, пити каву, спілкуватися, проходили концерти. І зараз ми маємо все це відмінити хоча б на тиждень, щоб зробити приміщення безпечним для перебування там людей. І я сподіваюся, що за тиждень ми вже розпочнемо знову роботу. Я бажаю вам щиро, аби цей тиждень пройшов дуже плідно і продуктивно, і щоб ми знову могли побувати, і подивитися, і послухати, і насолодитися. Прорвемося. Дякую, Ольга. З нами була Ольга Носко, комунікаційна менеджерка музею Ханенків, і ми повернемося за мить.